Сезон ремонту доріг розпочато. Новий асфальт сьогодні кладуть на вулиці Медведєва. Ями вже запломбували на Артинова, на черзі 20 автомагістралей міста. Його керівництво особисто контролює процес. Зранку виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов побував на Вишенці. Як просувається будівництво трамвайного кільця, бачила Ольга Сольвар. Кільцеві трамвайні бути ще й цьогоріч. На ділянці від вулиці Квятика і до західного автовокзалу щодня. З 8 ранку і до 5 вечора робота кипить. Зараз відбуваються інтенсивні роботи з підготовки земляного полотна. І зараз іде, як ви бачите, монтаж ланок колії. Кільцеву будують уже 5-й рік. Загальна вартість цього колосального проєкту – 87 мільйонів гривень. Більше половини вже витратили. Зокрема, цьогоріч – 7 мільйонів. Нарешті мова пішла про фініш. Ми сьогодні прикладаємо трамвайну колію. Перед цим були винесені відповідні мережі, електрокабеля там і так далі. Закуповуємо чи вже закупили тягову підстанцію, встановили опори, буде тут освітлення додатково. Надіємося, що на кінець вересня ми запустимо тут трамвай. А на вулиці Медведєва вже свято. Тут іде капітальний ремонт. Спочатку переклали тепломережі, замінили дерев'яні стовпи на бетоні, а от нещодавно взяли за асфальтування. Потужностей техніки вистачає, кажуть дорожники. Їх асфальтоукладчик здатен закатати до 10 тисяч квадратних метрів за добу, а тут не більше 3. 99% люди задоволені дорогою і те, що будується в нашому місці. Я думаю, років 15 без ямкового ремонту вона повинна бути. Відколи техніка заїхала у район, водії і натішитись не можуть. Бо ж раніше, кажуть, це і дорогою важко було назвати. Що не яма, то канава. Я їздив іншою дорогою, це тільки ж виїхав сюди, так дивлюся, приємно здивований, що йде ремонт, чудовий ремонт доріг. За капітальний ремонт вінницьких доріг цьогоріч мали взятись на початку червня, але вийшло раніше. Та й гроші у бюджеті є. Всього запланували 34 мільйони гривень, що на 4 більше, аніж торік. 16 із них дає держава. Розпочали з вулиці Шевченка. Звичайно, необхідно вже зав'язати цей вузол, так би сказати, або цей мікрорайон. І поступово прийнято було рішення, значить, переходимо на Медведєва, потім Фелікса Кона буде, ну, от, там 40-річчя перемоги. У планах на сезон – заміна покриття центрального мосту і капремонт іще двох десятків вулиць. Сьогодні ж шляховики відновлюють тротуари у центральній частині міста. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».